У Тернопільському відділенні поштового зв'язку номер 1 відбулося спецпогашення нової марки «Укрпошти» ПТН ПНХ. За її основу взяли графіті британського вуличного художника Бенксі, яке він намалював на стіні зруйнованого будинку в Бородянці. У відділенні зібралася черга, щоб придбати марки ПТН ПНХ, листівки і конверти. Я не колекціонер, але я від першої марки тільки одну пропустила. Для дітей, для внуків, на згадку, на пам'ять про те, щоб ніколи це не повторилося. Ганна Острожна з Донеччини. Вона переїхала до Тернополя через війну. У поштовому відділенні підписує листівки для знайомого з Нідерландів. Знайомий в Нідерландах колекціонує і марки, і штемпелі, і він попросив, щоб одразу йому також, якщо можна, отримати хоча б один як сувенір і як вклад в нашу перемогу. Марка ПТН ПНХ, 12-та марка Укрпошти, присвячена подіям повномасштабної війни, розповідає директорка Тернопільської дирекції Укрпошти Любов Гринчишин. В вартісті цієї марки є благодійна складова, і коли буде реалізовано повністю весь тираж цих поштових марок, то ми отримуємо 10 мільйонів гривень. І всі ці кошти будуть направлені на відновлення навчальних закладів, які зруйновані ракетними обстрілами. За словами Любові Гринчишин, тираж марки – 250 тисяч маркованих аркушів. Це 1 мільйон 500 тисяч. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти Тернопільської області. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.